Добрий день усім! В етері знову програма «Говоримо українською» і ми продовжуємо удосконалювати свою вимову. Що впливає на чітку вимову? Перш за все, це стан м'язів обличчя. Ще їх називають мімічними м'язами. Це ж міміка людини, якщо простіше. Чим вона впевненіша та виразніша, тим краще у вас дикція. Ще декілька століть тому її удосконалювали найпримітивнішими методами. Приміром, у стародавні часи давньогрецький оратор Демосфен для тренування м'язів використовував камінчики. Можна їх замінювати горіхами, так хоч буде смачніше. А можна вдати до більш зручного способу – проголошування скоромовок. Цього нас навчить наш філолог. А спершу згадаємо основні правила артикуляції приголосних звуків. Отже, системі приголосних звуків української літературної мови притаманні. Загальна схильність до дзвінкової вимови. Тобто приголосні зберігають дзвінкість наприкінці слів, а також здебільшого перед глухими приголосними. Винятком із правила є всього декілька слів – легко, вогко, нігті, кігті, дьогтю, у яких звук «г» вимовляється як «х». Винятком також є слово «жердка», адже в ньому звук «д» звучить як «т». Уникання незручних для вимови груп приголосних, їхнє спрощення. Так, наприклад, пишемо «контрастний», але вимовляємо «контрастний». Існує таке поняття, як квола артикуляція. Це погана рухливість щелеп, язика й губів. Її наслідок – неправильна вимова звуків. Для того, щоб позбутися вадмовлення, треба знати правила вимови проблемних звуків, а також цілеспрямовано та послідовно виконувати артикуляційні вправи. З-поміж них найліпшими засобами боротьби з кволою артикуляцією є складно або ж чистомовки. Звичніша для багатьох назва – скоромовки. Однак у цьому разі ми стикаємося з хибним розумінням призначення цих вправ. Головне завдання – вимовляти складні сполучення звуків не швидко, а чисто та правильно. Швидкість додаємо на етапі якісної артикуляції проблемних звуків у середньому темпі. Почніть зі спроб вимовляти на помірній швидкості короткі чистомовки. Кожну 5 разів поспіль. Залізо визалізилось, проміняв шило на мотовило, мав піп, купу-кіп, купу-кіп, мав піп, бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. І якщо вам це вдасться зробити, ви великі молодці. Продовжуйте далі, розвивайте швидкість. Саме ця, з однієї сторони, легка вправа є вашим надійним помічником на шляху до гарної вимови. Дякую, що залишаєтесь з нами. До зустрічі!